Міжнародному фестивалі фольклору «Берегиня» народний фольклорний ансамбль «Маланка» Полтавської державної аграрної академії. Керівник Юлія Глущенко. Yeah.
Катя ж моя пенькова, з вечора корилась, положив їй на палець, загопала й розбила, загопала й розбила. Ой, старше ж я в польовиці, плакатеньку жити, як же мені мала мама, без тільки прожити. Торговати,
дякуємо. Фольклорний ансамбль «Маланка». Щиро дякуємо, всіх вітаємо з святом, щастя, здоров'я і процвітання вашій Берегині. До зустрічі.